Подвійний ювілей – 60 років з дня народження та 30 творчої кар'єри – відсвяткував історик, краєзнавець, письменник Олександр Лозовий. Вітання та поздоровчі меседжі ювіляр приймав у районній бібліотеці для дітей, де, власне, і відбувся творчий вечір цієї шанованої і знаної далеко за межами Прилуччини людини. Те, що ви робите, над чим працюєте – це історія, наша славетна історія. А без історії, дійсно, ми не матимемо майбутнього. Це факт. І наші нащадки повинні знати нашу славну історію, наші традиції і наших героїчних людей, які своїми вчинками, працею творили історію нашої Прилуччини і нашої країни. А ваша заслуга саме в тому, що ваша ця робота, те, що ви робите, вона саме направлена на це, щоб наші нащадки про це знали. Міцного здоров'я вам, добра, злагоди, успіхів і всього найкращого. Авторська нива Олександра Лозового, перші ідеї і пошуки розпочалися ще в дитинстві. Будучи вихідцем із села, Олександр Миколаєвич чітко окреслив свою позицію. Саме село стало основою формування української народності, самобутності. Єдиним, хто беріг народну мову, народні традиції, народну культуру, це був український селянин. Жоден народ не створив 600-700 тисяч народних пісень. Жоден. Немає на сьогоднішній день. Такої кількості казок, переказів, різного роду народних традицій теж не створив жоден народ. Обрати напрямок краєзнавчих досліджень чоловіку підказало саме життя. Бачачи зникнення селянства і села, я й вирішив описувати те, що я бачив, те, що запам'ятав, описувати для історії. Тому в мене і, власне, і книги присвячені історії сіл, чи збереження історії зникаючих сіл, це є основний напрямок моєї творчості. Творчий доробок письменника, а віднещодавна члена Національної спілки краєзнавців України, є цінним спадком для підростаючого та майбутніх поколінь. Тож за багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, активну життєву позицію Олександр Лозовий отримав грамоту районної ради, грамоту обласної ради та нагрудний знак. Привітав ювіляра та виконав почесну місію нагородження голова Прилуцької районної ради Василь Малик. Хочеться побажати вам, будь тим, ким ви є, досягти ще більших досягнень, а головне – здоров'я вам і вашій родині, і щоб діти, внуки, сім'я вас радували і радували оточуючі, і ви отримували від них тільки тепло і добро. Ювілейний вечір Олександра Лозового відбувся у невимушеній атмосфері спогадів, роздумів, дискусій та вітань у товаристві творчих особистостей Прилук і Прилуцького краю. І, можливо, ця зустріч надихне митця до написання нових літературних скарбів.